Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем студії є народний депутат України Геннадій Григорович Зубко. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю, Геннадію Григоровичу, Верховна Рада розпочала свою роботу, і ви як народний депутат, вас призначили першим заступником комітету з питань житлово-комунального господарства і, здається, місцевого самоврядування. Так повна назва звучить комітету. Що це за комітет? Чи хотіли ви його? І які завдання ви ставите перед собою? І які виконання, яких завдань бачите? Ви знаєте, я думаю, що це той комітет саме, який, мабуть, сьогодні для народного депутата, який обраний по мажоритарному округу в обласному міському центрі, да, повинен бути взагалі от самим центром. Чому? Тому що цей комітет опікується не тільки питаннями будівництва і житлово-комунального господарства, яке сьогодні, я вважаю, вже на крайньому стані в своєму, тому що практично ніхто 20 років в житлово-комунальне господарство не інвестував. А іще пов'язане з місцевим самоврядуванням, тому що тут дуже багато питань, які пов'язані з повноваженнями місцевого самоврядування і виконавчої влади, а також тими питаннями, які пов'язані взагалі з територіями, з приєднанням територій до населених пунктів і те, що взагалі стосується розвитку міст, да, те, що стосується взагалі регіональної політики. Тому комітети мають таку назву з питань будівництва, житлово-комунального господарства та регіональної політики. Я думаю, що якщо подивитися на ті взагалі питання, які стосуються цього комітету, то їх можна розділити по тим напрямкам, які дуже важливі для сьогодні для міста Житомира. Що це саме за напрямки? Це напрямки, які ми будемо відпрацьовувати по будівництву. Так, туди входить і доступне житло, і програма «Молодь», житло для молоді, і програми, які будівництво житла, які стосуються за державні кошти. Це стосується взагалі розвитку інфраструктури міст. Так, це стосується житлово-комунального господарства з питання водовідведення, водопостачання, енергозбереження. Так, те, що сьогодні стоїть на меті, Україна повинна зменшувати взагалі витрати енергоносіїв і зменшити залежність зовнішню від постачання газу. Да, нам потрібно займатися енергозбереженням, нам потрібно займатися сьогодні альтернативною енергетикою. Це питання, які пов'язані з регіональною політикою, як повинні бути населені пункти, як вони повинні розвиватися, в яку сторону, яким чином залучати інвестиції, і яким чином бути сьогодні привабливими для інвесторів. Чому? Тому що, на жаль, сьогодні місто Житомира, на різницю від інших міст, Львова, Львова, Вінниці, Хмельницького, немає взагалі свого такого, знаєте, стержню, з яким би їхали сюди інвестори. Тому ці всі питання можна розглядати взагалі на цьому комітеті. І нам сьогодні потрібно взагалі приймати пакет антикризисних законів, які стосуються житлово-комунального господарства. Питання дуже болюче. Ніхто не інвестує, не вкладає інвестиційні складові в тарифи. І на сьогоднішній день виходить так, що кожна виконавча влада, яка приходить на керування містом, вона експлуатує, не думає про те, яка повинна бути стратегія взагалі розвитку того конкретно нашого міста. І якщо подивитися взагалі по нашій програмі, да, і поговорити про те, яку перспективу ми маємо на 2014 рік, то ми особисто, і моя команда, і я сам, ми хочемо розробити стратегію розвитку Житомира до 2020 року, так, включити практично Житомир в усі майже ті пілотні проекти, які можуть бути саме по комітету і профільному міністерству регіонального будівництва, і зробити так, що все-таки Житомир набув по основним напрямкам життєзабезпечення і соціальної інфраструктури, і житлово-комунального господарства, і розвитку взагалі міста як обласного центру набув іншого значення. Тому саме цей комітет, саме таке призначення, або, ну, я би сказав, що все-таки обрано на цю посаду, тому що обрав парламент, я думаю, він дасть можливість сьогодні все-таки втілювати ті настрої, ту стратегію, з якою ми йшли на виборах, і зробити ту програму, щоб наше місто було обласним центром. Тому що на сьогоднішній день не питання, які програми будуть прийняті, або які субвенції надійдуть з Києва. Потрібно дуже уважно подивитися, хто буде виконувати це завдання. Чи є та міська влада, яка може виконати як менеджери, як управлінці, які отримують зарплату сьогодні від наших житомирян, виконати цю програму, щоб втілити її в життя. Тому я б хотів би, знаєте, в цьому розрізі подивитися взагалі
і підвести підсумки 2012 року, і подивитися з перспективою 2013 рік. Незважаючи на те, що бюджет, який був прийнятий ще минулим скликанням Верховної Ради, ну геть дуже невдалий. Я би сказав, особливо для місцевого самоврядування. Чому він невдалий? Я вам скажу, ви знаєте, от якщо подивитися підсумки так 2012 року, то саме січень 2012 року, на тому, на чому ми наполягали, практично все відбулося з точністю один до одного. І починаючи з овруча, коли ми казали, що потрібно виділити гроші, але їх виділили вже взимку, а не ще влітку, коли можна було встановити це газове опалення. І про те, що можна додатково виділяти гроші на онкохворих, так, і про те, що потрібно займатися більш серйозніше програмою питної води, а не тільки встановлювати обладнання на водоканалі. І я вам скажу, ми закриваємо те питання, яке ми давали обіцянку на виборах. Ми сьогодні вже практично в 25 садочках із 44 поставили фільтруючі установки. Це мається на увазі по місту Житомирі. Це по місту Житомиру. Якщо подивитися в розі 2013 року, так, я чому це кажу? Тому що про це все ми говорили і ми робили це. Да? І це показало, що воно дає дійсно результат і воно потрібно було. Якщо подивитися в розрізі бюджету 2013, коли вже чітко признано, що це бюджет виживання, практично все місцеве самоврядування поставлено на коліна. Чому? Тому що практично всі надходження, які приходять в бюджет, віддаються в центральний бюджет, а потім потрібно чекати, а що ж виділиться з центрального бюджету. А по бюджету 2013 року практично там нічого немає. Там практично сьогодні є недофінансування місцевого самоврядування на 25%. І тому, якщо подивитися взагалі в 2013 рік те, що стосується житлового нашого комітету, по доступному житлу фінансування 12 мільйонів гривень, ну це практично зарплата на утримання самих працівників, які розробляють цю програму. І практично по всім напрямкам, особливо по житлово-комунальному господарству, практично нічого немає. Сьогодні просто сказано, місцеве самоврядування, будь ласка, заробляйте самі гроші, залучайте інвестиції і виживайте. Сьогодні нам потрібно все-таки в місті Житомирі, коли буде прийматися Житомирі бюджет, я знаю, що сьогодні буде голосування в міській раді по бюджету, потрібно приймати перший кошик, те, що стосується захищених статей, а бюджет розвитку потрібно дуже ретельно і уважно вивчати. Чому? Тому що на сьогоднішній день потрібно не просто економити і залучати гроші, потрібно все-таки чітко визначити пріоритети, куди ці гроші повинні бути направлені. І саме головне, ці гроші потрібно поставити під контроль. Чому? Тому що на сьогоднішній день є сьогодні депутати, які обрані по мажоритарним округам, є певні території, за якими вони закріплені. І хай вони, будь ласка, записують прямо в бюджет, які вулиці, які будинки повинні бути відремонтовані, які гроші повинні бути витрачені на комунальне господарство і контролюють цей процес. Тому що те, що показують, де неконтрольовані гроші, практично результату ніякого немає. Оце показала, наприклад, програма по боротьбі з безпритульними собаками. Да, скільки грошей не витрачали, нічого, результату немає. Тільки залучили компанію «Чотири лапи», яка приїхала, попрацювала тут практично 3 тижні, так, шалений результат зробила безоплатно. Тому тут управлінські якості наших менеджерів, які сьогодні є у владі, вони практично показують, що ми сьогодні знаходимося не тільки там, знаєте, на низькому рівні в житлово-комунальному господарстві, тому що я не бачу там в команді ні заступників, які могли б працювати над цьому дуже ретельно і уважно, так, ні міського голову, який би, ну, мав би амбіції щось змінити в Житомирі. І тому сьогодні потрібно все-таки займатися ще кадрами в нашій виконавчій владі і сьогодні готувати ту команду, яка б могла би взагалі виконувати якісь стратегічні завдання. Депутати Верховної Ради вже сказали, що бюджет 2013 року буде переглянуто найближчим часом. Ви приєднуєтесь до такої позиції? І в яку сторону його переглядати? Ви знаєте, я думаю, що тут немає іншого взагалі, навіть по регламенту, по закону про регламент, іншої можливості переглянути раніше бюджет. Але потрібно все-таки подивитися на це більше, знаєте, з позитивом. Є 3 місяці сьогодні, да, цей бюджет вже прийнятий. Всі розуміють, що його недостатньо для того, щоб існували взагалі місцеве самоврядування, єдине недофінансування різних статей. Потрібно за ці 3 місяці проробити ретельно, що сьогодні є в пріоритетних напрямках того чи іншого міста і конкретно Житомира. Сьогодні в парламенті працює 220 народних депутатів, які є обрані по мажоритарним округам. Сьогодні кожен цей депутат давав обіцянки на своїх виборчих округах. Він сьогодні ці 3 місяці повинен ретельно пропрацювати бюджет, подивитися і запропонувати ті чи інші програми розвитку або підтримки, або взагалі обстеження, яка ситуація.
і запропонувати вже після першого кварталу своє бачення змін. Я вам скажу, цей бюджет вже буде прийматися, або зміна до цього бюджету буде прийматися зовсім по-іншому, ніж шосте скликання приймало бюджет 2013 року за нас. Чому? Тому що вже... Там буде більше відповідальності? Більше відповідальності, більше конкретики. Чому? Тому що на сьогоднішній день є 220 депутатів, незалежно від той чи іншої політичної сили вони обрані, вони будуть опікуватися проблеми того чи іншого округу, на якому вони обралися. І тому, я думаю, зміни будуть позитивні. Єдине, що не потрібно чекати, що ці гроші десь впадуть. Да? Ці гроші потрібно зрозуміти, що їх потрібно залучати, да? Їх потрібно відпрацьовувати. І сьогодні дуже те питання політичне, яке піднімається, а куди країна йде, чи в митний союз, чи до євроінтеграції, я вам скажу, ви знаєте, сьогодні нам потрібно показати свою інвестиційну привабливість. На сьогоднішній день я вважаю, що крок до митного союзу, він веде нікуди. Чому? Тому що практично ми себе на себе беремо дуже багато зобов'язань. Так, ті 110 мільярдів грошей, які надходять від митників, вони опиняються в митному союзі, так, і скільки буде розподілено від цих грошей в Україні, ніхто не знає. Але нам сьогодні потрібно залучити гроші, які б могли б інвестувати в економіку, в житлово-комунальне господарство. Нам потрібно сьогодні приймати ті законопроекти, які б могли б залучити взагалі інвестиції в житлово-комунальне господарство. Чому? Тому що сюди ніхто взагалі не хоче і копійки вкладати. Саме зарегульований практично напрямок – це житлово-комунальне господарство. І сьогодні потрібно відкриватися, потрібно закладати інвестиційну складову в тариф. Так, для того, щоб, знаєте, не було просто використання і експлуатації того, що вже залишилось, а практично залишилось дуже мало від інфраструктури ще Радянського Союзу. А потрібно все-таки залучати людей, які мають не тільки гроші, а мають досвід використання і роботі комунальних підприємств, які займаються водопостачанням, водовідведенням, теплокомуненерго. Тому, я думаю, Житомир буде мати свого лобіста в Верховній Раді в моїй особі. Ви кажете про гроші, про інвестиції. Гроші люблять тишу і оперативність. Практично вирішено організаційні питання в Верховній Раді, але вона вже працює 2 місяці. Чи прискоримо ми законодавче прийняття хоча б тих самих антикризових пакетів і законодавчих ініціатив? Я думаю, що, ну, по-перше, да, темпи роботи Верховної Ради, вони сьогодні нікого не влаштовують. Чому? Тому що з 28 жовтня, сьогодні 27 грудня, пройшло вже 2 місяці, а на цей час тільки Верховна Рада почала працювати і вирішили маленькі організаційні питання. Хто в якої фракції, де він буде сидіти в залі, в якому комітеті він буде працювати, і все. Практично нічого не прийнято. Єдине, що я можу сказати, що на сьогоднішній день розглядається пакет законопроєктів, які буде внесений, ті, про які давалися обіцянки взагалі виборцям, і про пенсійну реформу, альтернативний проєкт про пенсійну реформу, закон про мову альтернативний для того, щоб взагалі підсилити взагалі роль української мови в державі. Так, і те, що стосується взагалі міста Житомира, те, що стосується конкретно моєї передвиборчої програми, зареєстрований законопроєкт з приводу заборони продажу алкоголю в МАФах. Чому це важливе питання? Це здоров'я нації, це здоров'я дітей, це контрольованість продажу алкогольних напоїв. І це ті можливості, які ми вже сьогодні використовуємо. Але сьогодні нам потрібно збільшувати все-таки темпи роботи в Раді. Да? Ну, не можна сьогодні, 2 тижні відпрацював в Раді, я порахував, ми відпрацювали всього 14 годин робочих. Нам потрібно більше і уважніше сьогодні готуватися. І я думаю, що саме прискорення роботи Верховної Ради зададуть темп ті народні депутати, обрані по мажоритарним округам, тому що вони дійсно повертаються в свої округи, вони дійсно спілкуються з виборцями і вони хочуть результату, вони хочуть змін. Я думаю, що буде все відпрацьовувати саме в першу чергу в комітетах, а по другу чергу в парламенті, який, я думаю, все-таки запрацює в особистому голосуванні, без блокування трибуни, а воно пов'язане, тому що якщо буде особисте голосування, блокувати трибуни ніхто не буде. І запрацюю в тому напрямку, щоб сьогодні наші громадяни України, яких я вважаю сьогодні потрібно визначати як людиною року, тому що от вчора проводилась аналогія, хто ж людина року 2012-го. Я кажу одне, простий українець, який сьогодні виживає за ті кошти, які до нього надходять, і в цьому непростому, так сказати, житті він ще будує якусь перспективу. Так от нам потрібно, щоб все-таки цей результат сказався на житті простого українця, простого житомирянина. Ви згадали сьогодні закон про мову, і журналістам ви казали, що для вас закон про мову лежить не в ідеологічній площині, а в економічній. Чому? Ви знаєте, я думаю, що нам потрібно дуже уважно, ну, от, підходити до всіх зовнішніх питань.
В тому числі, я вважаю, що мова, вона лежить не тільки, це наше внутрішнє питання, це наша ідентифікація як України, як держави незалежної. Сьогодні Україна досить така самостійна держава європейська. Сьогодні ми можемо там схиляти голову до Росії або до Європи, да? Але ми повинні бути самодостатніми. Самодостатність, вона дає перевагу в переговорах з Європою або з Росією. Ця перевага дається саме в економічному напрямку. І ця перевага є саме в тому, що ми маємо мову свою як ідентифікацію незалежної держави. Тому це питання вже дуже економічне, так? І нам його потрібно розглядати. Це ще один інструмент доведення нашої, так сказати, самостійності, і в переговорах можемо вести там, так сказати, із Азією, із Європою, із Китаєм, із Росією, як незалежна держава, яка сама приймає рішення, а не залежить від того чи іншого сусіда, який є поряд. Як зробити так з першочергових законодавчих ініціатив, щоб житлово-комунальний комплекс розвивався, а не латав дири, які як наслідок якоїсь повені, погоди, зимовних аномалій і ще чогось іншого? Ви знаєте, мені взагалі на думку стає, що взагалі вигідно взагалі от кожній місцевій владі, і в Житомирі теж, да, якісь повені, або там якісь снігопади, або 1 грудня зима дуже невчасно наступила, да, тому що от приїжджаючи по місту Житомиру, да, я розумію, що сьогодні Житомир не чекає туристів взагалі, да, як чекає Львів або Вінниця, тому що там все-таки сніг прибирається і вивозиться з міста. Да? А це теж надходження в місто, да? За рахунок того, що люди сюди можуть приїхати. Так от я вам скажу, що саме сьогодні потрібно приймати пакет антикризових законів саме в житлово-комунальному господарстві. Чому? Тому що на сьогоднішній день практично немає інвестиційної складової ні в тарифах, так, ні взагалі в розумінні в тому, як інвестор може сюди прийти, які кошти він повинен вкласти. І що він саме головне, як він їх поверне. Тому що держава каже, вкладайте, але як там буде далі, ми не знаємо. Ніхто на таку пропозицію не прийде. І тому нам потрібно дуже уважно підходити сьогодні до того, щоб залучати інвесторів на житлово-комунальні експлуатаційні контори, ЖЕКи, як я їх називаю, які відживають своє. І це просто витрачання бюджетних коштів в нікуди. Тому що гроші витрачаються, відповідальності ніхто не несе. І в тому, щоб сьогодні вкладати гроші в водоканал. Чому? Тому що сьогодні потрібно все-таки зрозуміти, що питна вода – це здоров'я нації. І вона повинна бути сьогодні піднята сьогодні на рівень не тільки Мінрегіонбуду, а й на рівень Міністерства екології, так, і рівень інших міністерств.